Такий ранок ми хочемо розпочати тут, на каналі Стрий. Стрий – стамески для різьблення по дереву. Давайте будемо трішки знайомитись. Ми перший український виробник інструментів для різьблення по дереву, а саме стамески, долота, а також все, що пов'язано з ручним різьбленням по дереву. Ми український виробник інструментів для різьблення по дереву стамесок, виготовляємо їх з 2009 року. Маємо досвід у виготовленні саме інструментів для різьблення по дереву уже більше як 17 років. Саме такий досвід дає вам велику довіру до нас, і тому ви найчастіше обираєте саме наші стамески для різьблення по дереву, адже вже переконані в якості саме нашого інструменту. Ну і наш ряд налічує більше ніж 340 видів інструментів для 18 технік різьблень. Нашими інструментами користуються в 4 європейських школах. Це Італія, Греція, Норвегія і Ірландія. Також хочемо сказати, що ми експортуємо в 86 країн світу. 27 країн ми маємо свою дистриб'юцію, свою мережу дистриб'юторів. Тому доєднуйтесь, хто ще не доєднався, ставте свої лайки. Сьогодні ми вам розкажемо більше про ручний інструмент для всіх видів різьблення. Це і вирізання ложки, кукси, це є рельєфне різьблення, це є геометричне різьблення, це є скульптурне різьблення великомасштабне, це є реставрація меблів, це є маленькі фігурки, хобі ваше, що ви собі хочете якийсь зробити домашній декор, це є деталізація цього домашнього декору, а також в нас в наявності є інструменти для обробки шкіри, лінограв'юри, тому все, що тут по ремеслу, це все до нас. Не забуваємо про інструменти для токарного станка, а саме є 7 інструментів для токарного станка, будемо про це говорити. Також є столярні інструменти, тому хто цікавиться деревом, хто займається чимось вдома або на виробництві, зупиніться на нашій сторінці, підписуйтесь на наші сторінки, а саме Стрий, Wood Carving Tool, Стрий, інструменти для різьблення по дереву, Стрий, стамески для різьблення по дереву. Нас можна зустріти на Facebook, TikTok, Instagram, YouTube. Підписуйтесь на наші канали та слідкуйте за нашими новинками, які ми дуже часто транслюємо та показуємо вам, щоб ви більш були ознайомлені саме з новинками у деревообробці, у ручному різьбленні по дереву. А також ми виготовляємо за запитами наших майстрів. Це означає, що ми можемо виготовити повністю інструмент з нуля, з його розробки, за вашими ескізами, те, що вам потрібно в роботі, як ви хочете це використовувати в роботі, яку задачу вам потрібно зробити в деревообробці. Ми надаємо вам таку можливість, що ви могли собі замовити той інструмент, саме який вам потрібен, а його не вистачає в нашому асортименті. І тому це дає нам можливість говорити, що ми є одні з найкращих у світі щодо виготовлення інструменту, адже щороку у нас в лінійці з'являється 4 нових інструменти завдяки вам, завдяки вашим зверненням, і це дає допомогу і наснагу іншим майстрам теж використовувати з легкістю наші інструменти, адже ми їх вносимо в свій асортимент. Так, ну і наші інструменти виготовляються вручну. У нас є власне виробництво в локації місто Стрий, Львівська область і західна частина України. І, власне, ми виготовляємо інструменти вручну з вуглецевої сталі, що є світовим стандартом для всіх інструментів по деревообробці. І, відповідно, наші інструменти не просто виготовляються зі сталі, а вони обробляються. Проходять 11 етапів обробки. Всі 11 етапів обробки – це є шліфовка, закалка, заточка. Дуже важливі моменти, які надають саме, власне, преміум якості інструменту, контролюються на кожному етапі. І, власне, тому ви отримуєте суперінструмент, який тримає заточку впродовж тривалої роботи, а це 48 годин безперервної роботи. Ви можете користуватися інструментом і заточка не зсідається. Більше того, інструменти кожен розроблений і має свою товщину металевої частини, свій вид ручки, що дуже важливо для зручної роботи і для різних цілей взагалі в різьбленні. Так, дійсно, у нас неймовірно великий досвід. Ще раз повторимося, що ми виготовляємо стамески для різьблення по дереву вже близько 17 років. Як проговорила Галина, дійсно, у нас є 11 етапів виготовлення. Від нас ви можете почути десь віддалено кілька етапів, про які ми говоримо і розказуємо, проте частинка нашого виробництва все-таки буде прихована.
шокована від вашого погляду, адже за 17 років ми маємо такі лайфхаки по створенню інструменту, що дає вам, як нашим покупцям, довіряти нам у використанні нашого інструменту. Це дозволяє 83 країнам, які купляють і продовжують купляти наші стамески для різьблення по дереву, довіряти нам і продовжувати це робити сьогодні і в майбутньому. Ну і взагалі ті, хто хочуть почати, чи, наприклад, вже почали, взагалі важливість чистого різьблення і якісного різьблення – це саме стамески стрий. Тільки з ними ви зможете не просто шпортити і дряпати дерево, а робити чистий, акуратний різ, зробити і сформувати красивий і гарний орнамент без особливих навичок. Вам не потрібно для цього закінчувати училище чи будь-які курси. Вам достатньо просто захопитися цим видом мистецтва, переглянути навіть кілька безкоштовних відео на нашому YouTube-каналі чи на інших соцмережах, де ви можете нас знайти, і ви вже зможете виконувати таке початкове різьблення, як, до прикладу, ми, як менеджери цієї компанії. Так, є запитання. Маємо запитання від нашого користувача, в яку ціну наші інструменти. Чудово. В нашому асортименті є велика кількість інструментів, як проговорила Галина. Це залежить їхній і розмір, це і товщина металу, тому вартість різниця. Ціна стартує за ціною від 1030 гривень. Так. Щоб переглянути асортимент наших стамесок та ознайомитися з цінами, можете перейти на наш сайт. Сайт закріплений в шапці профілю кожного з каналу TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Перейшовши на наш канал, на наш сайт, зможете ознайомитися з повним асортиментом, з цінами, з наявністю. Хочемо сказати, що наявність неймовірно велика. Це означає, що в день замовлення ми здійснюємо відправлення, і вже на наступний день після замовлення ви можете спробувати таку справу, як і різьба. І дійсно, Галина гарно підмітила, що ми намагаємося підтримати всіх початківців, всіх, хто хоче захопитися такою справою, і ми долучаємо невеличкі відеоуроки до кожного інструменту, який представлений у нас на сайті. Ми це тільки розпочинаємо, і ви зможете побачити мітку відеоурок, тобто точно будете знати, що там є невеличкий урок по використанні тої чи іншої стамески. Також у відео залучений буває часом не один інструмент, а кілька, тому ви в одному відео зможете почерпнути, як користуватись кількома стамесками разом і створювати якісь початкові візерунки. Маємо також запитання від Руслана. В яку ціну набор інструментів і що туди входить? Вітаю, Руслан. Вартість набору теж залежить від кількості інструменту. Тобто це може бути один інструмент і заготовка, це може бути кілька інструментів і заготовка. До прикладу, інструмент базовий для початківців з 4 інструментів буде стартувати за ціною від 6400 гривень. Знову ж таки, для ознайомлення переходьте на сайт в шапці профілю, або ж заходьте на наш сайт через Google stray.ua, зможете одразу ознайомитися з асортиментами та цінами. І не забувайте оформляти замовлення. Також хочемо додати, хто цікавиться вже укомплектованими наборами, адже інколи важко додумати, що саме потрібно для того чи іншого різьблення. До прикладу, чи хочете ви вирізати фігурку, чи іграшку, чи, до прикладу, вже хочете зробити ложку. Відповідна інша комплектація інструментів вам знадобиться. І ми в своєму асортименті маємо близько 118 наборів. Більше того, якщо вам потрібен набір за своїми розмірами чи за своїм складом, він повинен включати певні типи різців, ми також укомплектовуємо у ваш індивідуальний набір. Відповідно, в нас є набори для вирізання ложок і куст, тобто для глибокого різьблення. Відповідно, в нас є набори для вирізання фігурок, набори для скульптурного різьблення, набори для столярної справи, набори для рельєфного різьблення, для геометричного різьблення, для токарного різьблення, набори для початківців, набори для професіоналів. І також ми маємо, якщо вже не знаєте, чим зайнятись, у нас є набори універсальні, які поєднують в собі кілька видів технік різьблення. Це починаючи від геометрії до вирізання ложки, рельєфу. Це все можна комбінувати і обрати саме ту кількість різців, щоб було не забагато інструментів зайвих, а саме те, що вам буде потрібно. Тому залишайте свої плюсики, сонечка, і будемо ми надсилати каталог. Інформацію. Так. Маємо цікаве твердження від користувача з TikTok. 1200 за ніж, розходимося, вони нас щось тут дурять. Розумію, на сьогоднішній день
ринок товарами перенасичений. У нас з'являються виробники китайського походження. Ми всі прекрасно знаємо, які це і Тему, і Аліекспрес, і вони дуже заполонили наш ринок. Тому вперше, коли хтось шукає інструмент, намагається купити і придбати щось дешеве, до прикладу, з і таких от платформ. Також ми хочемо наголосити, що нас дуже багато копіюють, адже наш досвід уже більше як 17 років виготовлення інколи викликає у когось таке почуття легкості, що це легко зробити, легко відтворити, і тому нас копіюють. Це нормально, але якість наші інструменти скопіювати неможливо. Тому будьте уважні, шукайте помітку «Стрий». І щодо вартості, так, інструмент, який гарно ріже, який працює, який буде передаватися з покоління в покоління, забігаючи наперед, інструмент, який має довічну гарантію, він коштувати дешево не може. Якщо ви побачите інструмент дешевший, вам варто задуматись, а чому так дешево? Що закладено у вартість цього інструменту? Вартість однієї металевої частини не може коштувати дешево. Вартість ручки, вартість роботи, вартість кожного етапу виготовлення, щоб довести інструмент до того ідеалу, коли ви витягаєте з коробки і одразу приступаєте до різьби. Ми знаємо, точно знаємо, можемо стверджувати, що дешевий інструмент з коробки різати не буде. Звідки ми це знаємо? Це ми маємо неймовірно велику і багату кількість кейсів, клієнтів, які показують нам інструмент, який вони купували до того, як звернулися до нас. І ми неймовірно вдячні, що ви не опускаєте руки, не розчаровуєтеся в різьбленні, а продовжуєте шукати і знаходити нас. А ми, в свою чергу, будемо намагатися, щоб вам було дуже легко нас знайти. Якщо сумніваєтесь, спробуйте наш інструмент. Ну і важливо, якщо хтось собі думає, що можна починати навіть з дешевого інструменту, так, ви можете почати, ви можете розчаруватися в своїх можливостях, ви можете розчаруватися, що, мовляв, вам потрібен якийсь особливий талант для цієї роботи, а вам просто бракує належних стамесок, високої якості, які дають вам чистий різ, які дають вам задоволення, яким ви можете виконати те, що ви собі задумали, а не зіпсувати чи цю деревину, чи заготовку, чи будь-що. А насправді дешевий інструмент – це є одноразовий інструмент. Він не підлягає ні перезаточці, ні перепідготовці для того, щоб ви могли різати ним на деревині. Навіть не для роботи з деревом Так. зразу. Маємо питання від нашого користувача. Перше пише нам «Доброго ранку» Доброго Вітаю. ранку ще раз всім. і запитує, яка марка сталі. Дякуємо, що долучаєтесь до нашого прямого ефіру. Будемо одразу просити вас підписуватись на наші канали. Дякуємо за ваші подарунки та вподобайки. Ще раз доброго ранку. Ми використовуємо вуглецеву сталь. Це є світовий стандарт щодо металевої частини, саме для ручного інструменту для різьблення по дереву. Ну, а також ми використовуємо 65Г, хто питався за марку, і за марку У8. І, власне, ще сьогодні ми розкажемо про інші наші лінійку, яка є новинкою в нашому асортименті, ну, але вже все по порядку. Маємо запитання з TikTok від нашого користувача. Покажіть токарну одну і яка вартість. Ну, у нас насправді в токарних різців є 7 видів. 7 видів. Це є реєр, мельсель, обдирочний різець, відрізний різець. Так, в даному випадку я перше вхопила, що у нас стояло поблизу. Це є інструмент для токарного станка, а саме плоский скрибок та реєр. До речі, це додаткові інструменти, саме щодо плоского скрибка обирають. Якщо стандартний набір, це у нас реєр, мейсель та відрізний. Це ті інструменти, які ви обираєте найчастіше як початківці. І дійсно вони доповнюють один одного, а потім додатково можете обирати ще. Або ж одразу замовити весь комплект 7 інструментів. Це буде набагато дешевше, економніше, ніж якщо обирати кожен різець окремо. Якщо ми візьмемо, до прикладу, набір з 3 інструментів серії профі, тобто повністю відполірована, відшліфована, заточений інструмент, вартість буде складати 8900 гривень. Ще сьогодні діє знижка 30%, адже такий набір в рази дорожчий. Для того, щоб познайомитися або ж оформити замовлення, переходьте на сайт, який прикріплений в шапці профілю. Маємо запитання від нашого користувача, чи є в нас інструмент для лінограв'юри. Так. Насправді в нас представлена лінійка штихелів, яка призначена, власне, для дрібної деталізації, а також її найменші розміри – це є 3 мм, кутовий і півкруглий різець використовують для лінограв'юри. Більше того, ми маємо в наявності лінійку коротких стамесок, яка має 2 мм шириною ріжучої кромки. Так, ми маємо тут один із різців, Так. це півкруглий.
2 мм дозволяє використовувати на ліногравюрі, і його найчастіше в нас обирають. Це і півкруглий, і кутовий різець 2 мм. Скошена кромка дозволяє зробити досить тоненький і плавний різ. Так, тобто це найдрібніший інструмент з шириною ріжучої кромки 2 мм. Це якраз Так. те, що найчастіше шукають для ліногравюри. Однак у нас є і на 3 мм, як кутові, так і півкруглі. Так. В комбінації можуть створити такий невеличкий набір для ліногравюри. До речі, теж представлено у нас на сайті. Ну, а для зачищання фону, що також треба в ліногравюрі, в нас є штихель пологий, профіль 5, це є найменший вигін ріжучої кромки. 10 мм дозволить вам швидко і великими ривками зробити зачистку фону для того, щоб ви могли щось там собі принтувати, що ви задумали. Тому залишайте свої контактні дані, ми надішлемо всю інформацію, фотографії, відео використання в роботі цих різців, і ви зможете обрати те саме, що вам потрібно. Так, Так. ще є запитання? Так, маємо запитання від нашого користувача. Добрий день, можна мені каталог? Так, чудово. Дякую, що підписуєтесь на наші канали. Вітаю на нашому прямому етері. Каталог також закріплений на кожному з наших каналах. Тобто в Тіктоці, в Інстаграмі ви можете пролистати зверху прикріплені шапка профіля, прикріплені Розділи, де так. І там буде у нас власний каталог. Або ж просто переходьте на сайт. На сайті дуже легко зорієнтуватися щодо того чи іншого інструменту. Супер. Користувач Славко пише нам, що я вас дивлюся і вже розчарований. Славко, вітаємо вас на нашому прямому етері. Сподіваюсь, ви з кружкою гарячого чаю поспілкуємося, задавайте свої запитання, які б вони не були. А ми спробуємо підняти вам настрій, щоб ви не розчаровувалися, а розпочали цей день доволі весело. Так, а і покажемо, звичайно, наші різці в роботі, щоб ви могли бачити, як вони ріжуть. Так, насправді у нас дуже багато інструментів, ми дуже багато показуємо, у вас виникають запитання, і ми за це неймовірно вдячні, бо ми будемо те чи інше вам демонструвати. Показувати, так. Останні наші прямі етери, дійсно, ми показуємо і демонструємо нашу нову лінійку Маестро. Це інструмент, про який ви дуже багато запитували, який ви дуже багато хотіли, а саме рибичий хвіст, ластівчиний хвіст, як називають ось ці стамески. Вони ось такого вигляду. Їхнє призначення для того, щоб декорувати, деталізувати у важкодоступних місцях. Є різні профіля, різні розміри, і відповідно з ними легко добратися в складні місця для того, щоб зробити ті різи, ті візерунки, які раніше, до прикладу, нашим інструментом було це робити складніше. Тепер з нашими інструментами можливо все. Ну і власне вони призначені для такої фінішної обробки, для вже деталізації, адже наша звичайна лінійка прямих стамесок для грубої такої обробки, для формування орнаменту, а вже деталізувати, додати останні такі важливі вигини і штрихи, це доступно з лінійкою Маестро, риб'ячими хвостами. Доступні вони зараз в наявності, це і плоский, і профіль 5. Так. Ширини 10, 15, 20, крок 5 мм, аж до 50 можливо зарезервувати. Так, бо ще в роботі. Ще в роботі. Очікуємо. Ну і власне, чим вони відрізняються? Товщина металевої частини це і 5 мм. Це означає, що зношуваність буде надзвичайно висока. Більше того, вони не мають задньої фаски, що допомагає пірнати в дерево максимально легко, максимально плавно і відповідно робити плавні, легкі різи, що дуже важливо в фінішній обробці вашого орнаменту. Абсолютно правильно. Маємо зустрічне запитання, Так. яка вартість набору? Вартість набору про ластівчиний хвіст, якщо Так, йде, так. так, це тільки у нас новинка, тому я буду В набір входить 7 Так. різців. так по розмірах, теж це вказано на сайті. Зараз І ось показую. вартість такого набору складає тільки 15 420. Я здивована, оскільки все ж таки я думала, що цей інструмент буде набагато дорожчий, ніж наші інші інструменти. Ну, це поки що, тому маєте можливість придбати інструмент ще за ціною 15 420 гривень. Дійсно, дана металева частина була спеціально замовлена компанією Стрий, адже ми реагуємо на всі ваші запити, на всі ваші відгуки, і ми спеціально посприяли тому, щоб це була максимально правильна вуглецева сталь, яка би була максимально тверда, проте стійкіша до
корозії. Так, Тому власне, так. цей спеціальний сплав дозволяє цьому інструменту навіть в таких умовах, як висока вологостійкість чи навіть на вулиці, вони менше піддаються корозії, що важливо для зношуваності інструменту і взагалі для легкості, щоб про нього подбати. Але не забувайте, що вуглецева сталь схильна до Це ржавіння. нормально, І так. якщо наш інструмент, який ви раніше у нас купували, він ржавіє, це нормально. Це означає, що у вас дійсно якісний інструмент, який буде різати не один рік. Ржу ось цю дуже легко позбутися за допомогою нашого профільного бруска та пасти дої, або ж, якщо у вас це десь нервує або око сіпається, відправляйте до нас, адже ми даємо гарантію на наш інструмент. У нас є безкоштовне обслуговування гарантійне, тому відправляйте до нас, ми це все гарненько приведемо до ладу і повернемо до вас уже ідеальний інструмент. І при чому це є безкоштовно, що дуже важливо. Жоден виробник не надає такої гарантії на весь період експлуатації, як компанія Стрий. Що ви можете звернутися не лише за поліпорировкою самої металевої частини від іржі, а й перезаточкою, реставрацією повністю інструменту. Неважливо, скільки років ви ним користуєтесь, рік чи 20. Так, а нашим інструментом так і користуються. Так, бачу, Марія. команда. Користувач Андрій залишає коментар. Я в шоці. Вітаю, Андрій, на нашому прямому етері. Сподіваюся, ви також з кружкою кави спостерігаєте Не за знаю, нами. чи в шоці від того, що ми зранку, чи від того, що наші інструменти класні. Надіємося, від обох факторів ви в шоці. Так, тому вітаємо вас на каналі Стрий, стамески для різьблення по дереву, український виробник інструментів, ручного інструменту для різьблення по дереву. Ми виготовляємо інструмент уже більше 17 років, маємо великий досвід. Діліться своїм досвідом. Розказуйте, чим займаєтесь, якою різьблярською справою. Так. Користувач Юрій у TikTok залишає коментар. Добрий ранок, стамески напівкруглі маєте? Вітаємо на нашому прямому етері компанії Стрий. Так, в нашому асортименті представлені півкруглі стамески з розміром від 3 мм, 5, 10, 8, 10, 15, 20. Для того, щоб ознайомитися з нашими стамесками, отримати каталог, залишіть свій номер телефону або напишіть нам у приватні, або напишіть нам за номером телефону, прикріпленим у шапці профілі, або ж переходьте на наш сайт англійськими буквами stray.ua. Сьогодні ми будемо багато говорити про нас, розказувати, відповідати на ваші запитання. Ну і також, як завжди, Галина буде показувати невеличкі майстер-класи по різьбленню, невеличкі лайфхаки, які вона сама самостійно Але отримала. зовсім невеличкі, тому що ми так само, як і Все, що більшість нашої аудиторії, це є початківці, які хочуть спробувати, які Так. навіть не знають, що це таке, але сам хрускіт деревини чи саме мистецтво щось робити своїми руками, якщо воно вас затягає, ви на правильному шляху, ви з нами. Так, абсолютно Тому не правильно. відкладайте цю справу, це зовсім просто. Це шматок деревини, дощечки, Так, ще є запитання? олівчик і кілька різців. Користувач Юрій також залишає коментар. Під замовлення можете виготовити? Так, ми можемо виготовити під замовлення. А для того, щоб зрозуміти, який саме інструмент вам потрібен, зв'яжіться, будь ласка, з нами за контактом, вказаним в шапці профіля. Саме там ви зможете написати нам у зручний для вас спосіб Viber, Telegram або ж WhatsApp. Давайте я також спробую показати вам ось такі невеличкі інформацію щодо нас. Робіть скрін, переходьте за QR-кодом, або ж телефонуйте, або пишіть за номером вказаним. Viber, WhatsApp, Telegram, куди вам зручно. Так, і поспішайте, не відкладайте, адже в нас попереду сезон подарунків. Так. І вже починається ажіотаж з приводу того, що вже давайте відправляйте нам набори, бо нам терміново татові на подарунок. Та не відкладайте покупку подарунка. Дійсно, Миколая цього року, Щоб нагадую, це було 6 вчасно, грудня. так. Це я сьогодні згадала. Тому я Майже вже ще ніхто хвилююся. не готовий. Так, Пора тому, готуватись, і це так в пришвидшеному темпі. тому давайте не відкладаємо, а замовляємо. Так, є запитання? Користувач залишає коментар у TikTok. Я у вас уже купував 10 років назад ніж топ. Супер, дякуємо. Привітаємо вас на прямому етері. Дякуємо, що долучилися. Компанія Стрий стамески для різьблення по дереву. Щиро дякуємо за ваш відгук. У нас дуже багато новинок, тому переходьте на наш сайт. Так. Так, інструмент просто топ, ріже.
Уляна пробує робити. Так, я роблю доробляти. тут. Так, тут мені казали робити глибоко, то я роблю глибоко. Так, ну і справді для зняття фону у нас доступно кілька видів різців. Це переважно пологі різці, 5, 7, 8 Дуже профіль. зручно. Найбільш популярний різець 8 профіль 20-25 мм. Це якщо ви працюєте на більших площинах, ніж ця дощечка. Відповідно, зараз Уляна обрала штихель, у нас профіль 7. 10 мм. Ну, власне, для такої дощечки дуже зручно. Дуже зручно. Я дуже Ну, люблю а сама штихелі. коротка металева частина дозволяє максимально контролювати різ. І, відповідно, грибоподібна ручка дозволяє Дуже зручно, впиратися та Неймовірно зручно. Ножем провести лінію. Інструмент ріже дуже легко. так, сподіваємося, нашим глядачам видно наші спроби. Галя дуже полюбляє саме серію Аю насправді, адже це дійсно і серія представлена для початківців. Саме ця серія представлена для тих, хто ще не тримав інструмент стамеску для різьблення по дереву в руках. Адже саме так розроблена ергономічна ручка даного інструменту, так покладено лезо. Завжди працювати потрібно від себе, що забезпечує травматизацію, тому це прекрасний варіант для початківця. А візерунки можна створювати різноманітні. Це не тільки геометрія, ромбики, трикутники, а й комбінація півкруглих та кутових. Ну і власне цей набір, яким користуються, ми вже проговорили це на початку нашого прямого ефіру, в 4 європейських школах. І відповідно такі інструменти зараз вважаються світовим стандартом найбезпечніших інструментів, особливо для дітей віку від 11 років. Для них дуже важливо власне ця коротка металева частина, яка допомагає контролювати різ. Більше того, правильне положення різця в руці допомагає унеможливити пошкодження, поранення, що може часто траплятися, коли ви працюєте з гострими інструментами. Маємо запитання від Володимира, яка вартість? Так. Вітаю, Володимир! Вітаю на нашому каналі «Стрий» стамески для різьблення по дереву. Вартість інструменту стартує від 1032 гривні, в залежності від того, яке його призначення. Нагадаємо, що у нас є ручні стамески для різьблення, стамески для художнього рельєфного різьблення, стамески для геометричного комбінованого різьблення, також стамески для токарної справи та столярні стамески. Які більше вас цікавлять, ставте запитання, будемо показувати, демонструвати та більш детальніше говорити про вартість. Та також як замовити? Для того, щоб замовити наші інструменти, наші стамески для різьблення по дереву, залишіть свої контакти, ми вас проконсультуємо або ж допоможемо в оформленні замовлення. Або ж найпростіший також варіант, переходьте на наш сайт англійськими буквами stray.ua. Також наші сайти, посилання на сайт прикріплені в шапці профілю TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Зможете перейти на наш сайт, перейти в потрібний вам розділ та обрати потрібні вам інструменти. Також зараз діють акційні спеціальні пропозиції. Також можете ознайомитись у нас на сайті. Сподіваюся, вам, дівчата, можливо, можна буде опустити, щоб було більше видно. Якщо все окей, то супер. Так. Так, як бачимо, Галі вже виходять перші візерунки. Це комбінація ножа та півкруглої стамески. Як бачите, півкругла стамеска шириною 30 мм, проте півкруглі різи вона може залишати в залежності від сили, яку ви надаєте. А також ширини, яку ви Ви- задаєте на самій використовуйте, деревині. Так. Тобто це може бути не обов'язково такий широкий різ на 30 мм, це можуть бути і дрібніші, використовуючи, залежить, як ви використовуєте. І взагалі набір з 4 різців допомагає взагалі вам відчути деревину, як правильно класти інструмент в руку, щоб різи відскакували, як правильно нахиляти ніж в процесі різьблення. Доволі глобальне таке показ і глобальне вивчення показує наш викладач навчального центру Адольф Юр'єв. Саме завдяки співпраці з ним була розроблена саме ця лінійка, і власне ці інструменти використовуються в нашому навчальному центрі. І відповідно вся детальна інформація по цьому набору і як користуватися цими різцями ви можете знайти як і на нашому YouTube-каналі, так і на YouTube-каналі Адольфа Юр'єва. Так,
Абсолютно Тому правильно. підписуйтеся. Підписуйтесь на канали YouTube, дійсно почерпнете дуже багато корисної інформації на наш YouTube. Також на нашому сайті ми додаємо посилання на коротенькі відео саме по використанні того чи іншого інструменту, тому ви не залишайтесь на самоті. Якщо виникають додаткові питання, завжди зв'язуйтеся з нашими менеджерами, ми додамо додаткові відео та інформацію. А також підписуйтесь на наші канали Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, адже ми щоразу публікуємо якісь нові відео від вас, як наших покупців, нові відео від наших майстрів, для того, щоб більш урізноманітнити навики і щоб ви більш могли десь підгледіти, як користуватися тим чи іншим інструментом, як робити той чи інший візерунок. А хтось проглядає просто, бо йому це Так. подобається. Насправді, заворожує, як то кажуть, сам процес Так, різьблення, як орнамент виростає з плоскої площини, як може вирости орнамент, щось таке цікаве Так. і неймовірно. Інструмент, повторимось, одразу готовий з коробки, тобто різати можете одразу навіть на новій пошті, якщо ви хочете спробувати наш інструмент. До речі, хочу зауважити, що ми також відправляємо різці з оплатою при отриманні, що дуже зручно вам оглянути на пошті, як виглядає той чи інший інструмент, навіть можете спробувати. Насправді не знаю, як це буде виглядати ця спроба, щоб працівники нової пошти вас не змусили прибирати після себе. Тому так, оглянути справді можна, чи те, що вам потрібно, в якому воно стані, що ви отримуєте повністю різець, готовий до роботи. Ну і більше того, ви можете замовити накладним платежем, щоб ви могли розрахуватися оплатою частинами від нової пошти. Наскільки я знаю, це також опція можлива. Так, а якщо немає... Хто часто користується такою опцією, має досвід, я знаю, що люди полюбляють це, тому є можливість скористатися. Ну і це вже мій перший такий візеруночок. Так, ще би мені кутову стамесочку. Маємо питання від користувача. Скажіть ціну. Вартість нашого інструменту залежить від призначення. Так, я тут захопилася різьбленням, ну більше не буду. Так, вартість інструменту залежить від призначення. Тобто, нагадаємо, що в нашому асортименті є інструмент для художнього, геометричного різьблення, для токарної справи, для столярної. Вартість стартує від 1030 гривень за інструмент, в залежності від призначення. Також у нас дуже багато представлено саме ножів по дереву. Це дуже зручний інструмент для початківця. Тобто, якщо ви плануєте вирізати фігурки, любите тримати заготовку саме в руках, тобто, якщо геометрія комбіноване різьблення вас не захоплює, або це вже у вас пройшов етап, який пройшов, то можете звернути увагу саме на інструмент, саме ножі для вирізання фігурок. Хочемо нагадати, що всі наші інструменти вони складені за рекомендацією різьблярів. Це означає, що тут передбачено поєднання одного, другого чи третього ножа разом. Ось такий набір представлений у нас на сайті. Також до даного набору є прикріплено 3 відео щодо того, як саме такими ножами вирізати або ж отаку кицю, або ж ще кілька Сова сова. стоїть, так. І ще тваринку, до речі, можете переглянути, перейти Собачка, і подивитися. так. Собачку обрати і подивитись. Ножі у нас дуже вони ергономічні, взаємопов'язані, дуже зручно ними користуватись. Ну і нагадуємо, що вони абсолютно готові з коробки. Одразу можна приступати до різьблення. Так, ну, покажемо кілька різів. Це дуже легко, навіть не маючи особливих навиків в цьому. Ви собі можете промалювати саму заготовочку. Ідеї візерунків, насправді інтернет перенасичений, ними можна обрати будь-яке і вже собі формувати поступово орнамент, форму, що би ви хотіли побачити. Це поступовий процес, це не зразу у вас вийде супер лице у кота, Але але саму заготовку, основу заготовку зрозуміти. ви, зробите.
І вийде лице, просто воно не буде таке, як може ви хотіли би одразу. Проте у нас знову ж таки тут може бути поєднання зі штихелями. Саме штихелі дрібного розміру зможуть допомогти вам робити різні дрібні різи, тобто як ручкою намалювати очко, носик, ротик, сформувати глибину. Це дуже-дуже легко. Штихелями з нашими... Зачистити, де є ліктик, згин шийки. Це все можливо з ножами, а комбінація якраз дрібних розмірів штихелів допоможе вже так більш деталізувати, красиво, як ось ця, наприклад, сова у нас Так. виконувалася. І що за чим робити, у нас показано на відео, тому немає жодної складності, тільки 3 ножі, і ви вже можете зробити ось таку сову. Так, є питання. Маємо запитання від нашого користувача. Різці з м'якої сталі це для дітей? Ми використовуємо сталь вуглецеву, хочемо нагадати. Вітаю вас на прямому етері компанії «Стрий» стамески для різьблення по дереву. Вуглецева сталь – це є світовий стандарт щодо виготовлення стамесок для ручного інструменту для різьблення по дереву. Саме наші етапи виготовлення дозволяють максимально твердим зробити саме цю металеву частину, адже ми закалюємо при правильних температурах в спеціальному обладнанні. Після кожного етапу проходить відділ контролю, де ми заміряємо саме твердість, для того, щоб вона максимально правильна була. Перевіряємо, звичайно, в кінці, після всіх етапів, інструмент наріс на максимально твердій породі. І тільки після того ми з впевненістю можемо пропонувати інструмент вам. Наш інструмент не є м'який, а якраз правильний, твердий 62, 58, 62 за рокном, в залежності від призначення. І це оптимальна твердість для того, щоб інструмент максимально довго тримав заточку і різав по деревині, як по м'якій, так і по твердій. Адже наш інструмент працює як з одною деревиною, так і з другою. Ну і власне, а для дітей цей набір популярний тим, що тут є металева частина коротка, до прикладу, ніж цього різця, що значно легше контролювати різ на малих площинах і відповідно робити орнамент. Так, це набагато легше короткою. Тому дуже часто саме для початківців обирають чи то штихелів набір, Так. або ж ножів, або ж серію аю. Можна обрати те, що вам більше до вподоби. Так, хочу повторити, що все-таки серію аю інструмент працює від себе, що унеможливлює травматизацію. Звичайно, потрібно зробити саме місце безпечним, тобто так, щоб заготовка не ковзала, щоб легко було її тримати або прикріпити до самої поверхні. Ну, ми, наприклад, Галина любить крутити нею. Так. І, відповідно, Ну, насправді крутимо ми лише аю в більшості випадків, а якщо це вже рельєфне різьблення, насправді так, зачистити фон найкраще прикрутити, адже там швидкі рухи, широкі різи і краще убезпечити себе. Ну, а так як тут маленький орнамент, хочеться покрутити для зручності. ну і кожен раз орнамент все ускладнюється, в залежності від кількості інструменту. Тобто, до прикладу, якщо ми працюємо з прямою кромкою, хочемо нагадати, що взагалі обережно. Бо я тут не прорізала. Серія аю у нас представлена 30 інструментів, тобто для того, щоб розпочати, достатньо 4, потім додатково можна окомбіновувати і створити набір 7 інструментів, з 12 інструментів, з 21, з 17, 18, тобто поєднання ріжучої кромки прямої та скошеної. І це дозволяє один візерунок все ускладнювати, тобто додавати більших різів і роблячи його об'ємнішим. А це саме поєднання рівно ріжучої кромки та скошеної. Питання? Користувач Роман у TikTok задає нам дуже цікаві запитання. Дякуємо, Роман. Ми візьмемо до уваги, незважаючи на які це коментарі. І також він запитує, що по бакауту працює найміцнішому дереві в світі. По чому? Бакауту. Ага, найтвердіша порода дерева. Угу. Наш інструмент дійсно він ріже по різному дереву. У нас було В тому великі числі і по акації. Це дуже важливий тестовий варіант. Взагалі інструменти тестуються на всіх видах деревини. В першу чергу це дуб, бо це тверда порода, тяжка порода для опрацювання орнаменту, а також тестується на акації. Акація не досить того, що тверда, вона ще й така в'язка. І відповідно наші інструменти всі тестуються на акації. Щодо деревини, яку ви говорите, можете її нам надіслати, ми її протестуємо в прямому ефірі і покажемо, як працюють наші інструменти саме з цією деревиною.
Так. Також маємо коментар з YouTube. А коли буде зразок, як різати фігурки типу Богородська різьба? Зразок. Ну, дивіться, ви можете подивитися відео, до речі, на Ютубі, де показано, як ми вирізали ось такі фігурки. Ми використовували ніж наш підрізний. Це є один з найуніверсальніших ножів, який входить практично у всі наші набори. Як бачите, заточене лезо вигнуте. Однак в нашому асортименті додатково є ніж Богородський, де заточене лезо є рівне. Ним також можна вирізати і різати ті самі фігурки, які представлені. Тобто ті два ножі взаємозамінні, взаємодопомагають один одному. Тобто можна вирізати і богородську різьбу, і використовувати саме цей інструмент. Також тут входить і ось такий Богородський інструмент. ніж для деталізації. Так. Він допомагає створювати дрібні деталі саме на цих фігурках, тому коротке відео ви можете переглянути у нас на Ютубі. Також показано, як він використовується в рельєфному різьбленні для підчищання орнаменту. Досить популярна модель. І вона входить в наш професійний набір з 30 інструментів, яка дозволяє робити якраз деталізацію скульптур і великих таких різьблень. Так. Картин, панно. Ну і тому тут обирають один ніж і доповнюють другим, залежить від того, хто що використовує. Також нагадуємо, що в нашому асортименті є клюкарзи виборки для глибокого різьблення. Саме вони стали досить популярними в інших країнах світу, завдяки тому, що їх дуже широко використовують в глибокому різьбленні великих мисок, чаш, кукс. Хто не знає, що таке кукса, це така національна норвежська посудина для подорожування, кемпінгу. Ну і власне так, У нас теж це використовують, от вирізати такі чашки. Ну і власне ці виборки в нас доступні в трьох розмірах: 20, 30, 40 міліметрів. Хто займається глибоким різьбленням чи хоче щось таке собі зробити вдома для домашнього вжитку, є в наявності з можливістю замовити. Так, ну тут вже треба фіксувати деревину, але ми спробуємо кілька разів показати, що навіть можна зачищати фон. Ну, але завдяки того, що тут ось такий вигін, лебедина шия, він дуже гарно буде вибирати деревину, виштовхувати. Тобто працює вся частина вигнута стамески. Головне не боятись і використовувати. Головне закріпити дощечку або заготовку. Так, щоб точно. Ну, і як ви бачите, який чистий різ виходить. Так само і тут. Ось так, використовується повністю весь вигін. Інструмент ріже легко, адже він вже заточений, готовий до роботи. Так, це наші лебедині шиї з товщиною металевої частини 3 мм. Ззаді вони мають фаску. Ну і в наявності в нас ще є новинка. Це клюкарза виборка для того ж самого призначення, але товщина вже тут, як ви можете побачити, це є 5 мм. Відповідно, ззаді вже немає фаски, що дозволяє саме якраз в такій товщині плавно заходити у дерево. Ну і хочемо наголосити, що дана стамеска вже кована. Так. Ще в цій стамесці тут ми використовуємо метод гнуття, а ось та вже кована. Ну, і як ви бачите, також в неї можна вибирати деревину. Швидко і глибоко. Так, ріже, як по маслу, як то Так, кажуть. ну, власне, того, що ми зняли цю фаску, 5 мм товщина насправді дуже тяжко заходить в дерево, а те, що наші майстри заточили її і згладили, захід дуже відбувається плавно і без зайвих зусиль. Ну, і, відповідно, те, що вона має 5 мм, зношуваність буде надзвичайно висока. Тому, хто ще не має такої стамесочки,
доступна до замовлення. Тому підписуйтесь на наші канали Instagram, Facebook, TikTok, YouTube та переходьте на наш сайт, який закріплений в шапці профілю. Ну, зараз ми демонструємо ширину 20 мм. Є можливість 40 мм, що буде ще швидше і глибше Є 30. копати, скажімо так, Так. деревину. Ну, і я вже скоро дойду до дірочки. Є питання? Так, маємо запитання від нашого користувача з YouTube. Юрій запитує, токарні різці, покажіть, будь ласка. Так, в нашому асортименті представлені токарні різці. Ось, наприклад, два топових інструменти. Це є рейер та відрізний. Рейер у нас буває двох розмірів на 20 мм та 30 мм. Це є, як часом кажуть, дамський ноготок, тобто півкругла стамеска. Ну, відрізний це гострий, а також в асортименті ще є різці, тобто два рейера, два мейселя, відрізний, плоский скрибок, обдирний. Цілий набір доступний до замовлення на нашому сайті. Також можете обрати кожен інструмент окремо.